везуть по-різному, якщо переходять на переходах, обмотують і гроші переносять, і ховають в різні товари, в коробки. Якщо везуть машинами, везуть різними дорогами непідконтрольними, через де більше домовляються з бойовиками, щоб перевезти товар. Боєприпаси також на блокпосту виявляли, описували, вилучали. Було різне. Гранати, шашки, патрони. Різні були ситуації. В жовтні місяці наша група попала під обстріл при затриманні товару. Слава Богу, всі залишились живі, троє отримали поранення. Постійно працюємо на небезпечному фронті.